вас, шановні любителі волейболу. Ми розпочинаємо нашу пряму трансляцію другого матчу 7-го туру чемпіонату України з волейболу Суперліги. Це в спортивному залі Житомирського державного університету імені Івана Франка. Волейбольний клуб «Полісся ЖДУ» приймає СК «Прометей». Це другий матч другий день. Сьогодні будемо спостерігати за тим, як волейболісти з Житомира приймають лідера Суперліги. На даний момент СК «Прометей» набрав 36 очок. Сюди сходить у таблиці «Полісся ЖДУ» із 24 очками знаходиться на четвертій сходинці. Буквально за лічені секунди розпочнеться перший сет. Шановні друзі, розпочинаємо перший сет із подачі СК «Прометей». Ангеліна Мірчева виконала першу подачу. Перше ігрове очко замовляють житомирянки. Після блоку це проведе м'ячний фаут, і відповідно перше очко заробили гравці житомирської команди, але одразу ж дівчата з Кам'янського зрівняли рахунок. Ну і після подачі м'яч вилітає в аут. Мірчина виконує подачу. Даун прийом. Чути з Прометея. Вдається в непростій ситуації волейболісткам із Кам'янського здобути ігрове очко після розіграшу. Дає. Заробляє ще одне. То волейболістки із Житомира відмічаємо непогану гру Олександри Кутнякової, лібера, яка змогла все ж таки дотягнутися до м'яча в непростій ситуації. Вдало блокують. Удар Діани Франкевич. Зараз проходить 2-4 на користь. Волейбольного клубу «Полісся ЖДУ». Знову вступає в гру Олександра Кутнякова. В доволі непростій ситуації так само приймає м'яч.
м'яч майданчику показує. Арбітри ще одне очко заробляють гравці житомирської команди. Ось подачі. Зробляє Юлія Демар і ще раз виконуватиме подачу. Дар'я Дрозд перехитрила. А зараз суперниць виконувала не. Сильний удар. А просто перекинула блок. Дівчат із волейбольного клубу Полісся. Подає. Не зрозуміло зараз, не порозумілося між собою під час прийому цього м'яча. Дівчата із Житомира і тим часом спортивний клуб «Променець» зрівнює рахунок 6-6. Раз в першому сеті. Франкевич на подачі. Гуляні Катар зараз не вдається зробити трошки для своєї команди. Ще одна подача від Франкевич. Майданчики показують нам арбітри. Уляна Котар на подачі Житомирського волейбольного клубу Полісся. Дар'я Дрозд заробляє очки у своєї команди. Не вдається зараз житомирянкам прийняти м'яч. Як слід, бачимо, що невеличке ушкодження, здається, зазнає Олександра Кутнякова, влучає м'яч у обличчя житомирської волейболістки. Ще одна подача від Дар'ї Дрозд. Ваут після того прийому м'яча. 10-7 у нас рахунок і Дар'я Дрозд доводить його до
Рахунок 11-7 на користь СК Прометей. Ну і головний тренер волейбольного клубу Полісся просить про перерву. Наталій Пізмарчук є йому про що поспілкуватися зі своїми підопічними. Варто перевести подих, оскільки така серія невдалих м'ячів була для житомирян. Виконує подачу. Конфліктна ситуація зараз опинилася. Андрій волейболіст із на половині поля СК Прометей. Обидві пішли на прийом м'яча, але не вдалося його зберегти. Врешті-решті опинився в майданчику. 13-9. Тим часом у нас рахунок у першому сеті. Подачі. Заблокувати удар кравцем житомирської команди. Ну і після цього просить про перерву головний тренер СК Прометей. Активно зараз підказує своїм підопічним Андрій Романович, що варто робити далі, оскільки втратили перевагу у кілька м'ячів за доволі короткий проміжок часу дівчата із Прометею. Так само коротка перерва була в цій ситуації, певно, що необхідною для того, щоб в тому числі перевести подих. Ну а ми тим часом з вами спостерігаємо за подачею від подачею Маріни Мірчевої. Ще один вдалий блок дівчат із Полісся, і рахунок зрівнюється, і стає у нас 13-13 у першому сеті. Цього разу не так вдало діють житомиряни під час блокування удару волейболістки із спортивного клубу Прометей. І дівчата з Кам'янського заробляють
14 очков у першому сеті. У нас, шановні друзі, рахунок. Думаю, ви самі прекрасно можете оцінити атмосферу у спортивному залі Житомирського державного університету імені Івана Франка. А вболівальники однієї і іншої команди дуже активно підтримують свої улюблені клуби. Ну і відповідно, і напруга на майданчику відчувається. 14-15 у нас рахунок на користь житомирської команди. Непрості ситуації дівчата із Прометею спромоглися врятувати м'яч, врятувати цю команду від пропущеного м'яча, але дограти цьому епізоді не вдалося. І все ж таки ді волейболістки з Житомира заробляють ще одне очко. 14-16 у нас стає рахунок, і ще одну перерву бере Андрій Романович. Дар'я Буткевич виконала подачу і, попри те, що вдало прийняло м'яч, не вдається все ж таки розіграти комбінацію, атакувальну комбінацію дівчатам із спортивного клубу «Прометей». І рахунок стає 14-17 на користь волейбольного клубу «Полісся» ЖДУ. Все ж таки фіксують арбітри, що торкнулося м'яча під час блокування удару команди суперника волейболістки з Житомирського волейбольного клубу «Полісся». І шкод зараховується ЦСКА «Прометей». Спокійно ліберо волейбольного клубу «Полісся» Олександра Котнякова провела м'яч поглядом, оскільки розрахувала директор м'яча, зрозуміло, що м'яч радше за все вилітає в аут після подачі волейболістки спортивного клубу «Прометей». Діана Франкевич готується до виконання подачі. Як зупиняється в ауті після удару волейболістки. Із житомирської команди. Діана Франкевич готується ще до другої подачі. Поборолися зараз під час блоку, без блокування дівчата із відсіткою. Але врешті-решт волейболістки ЦСКА «Прометей» заробляють ситуацію, оскільки після удару гравця житомирської команди спиняється в ауті. Не вдається зараз
Діані Франкевич. Дотягнутися до м'яча у дуже непростій ситуації, оскільки після блоку м'яч полетів. Після доторку її колеги далеко за межі грубого майданчика, але тим не менш не дотягнувся до м'яча. 12-й номер з Капрометей. Тим часом рахунок нічийний, 19-19. Зберігають інтригу у першому сеті. Дівчата буквально до останнього. Анна Шумейко з сильним ударом відправляє м'яч на половину поля суперника, і це очко для волейбольного клубу Полісся. Ну, а тут одразу повертає борг Катерина Дудник. Пробиває вона блок волейболістки з Житомира без проблем. Дається це першому номеру СК «Прометей». Ну, у цій ситуації не змогла задати Анна Шумейко прицільного удару. Влучила в сітку зі своєї половини. Зі свого боку, так би мовити. «21-21, шановні друзі. Рахунок у першому сеті. Як я вже згадував, кількома хвилинами раніше зберігають інтригу. Дівчата у першому сеті аж буквально до останньої секунди. Володимир Савчук подає. Намагалися заблокувати зараз. Удар волейболістки СК «Прометей» на пару Марина Міршева і Юлія Демар. Не вдалося їм це зробити. Заробляють очко дівчата з Кам'янського. Ну, поборовшись під сіткою, ще одне очко заробляють дівчата СК «Прометей». Далий блок у виконанні волейболісток СК «Прометей». Рахунок 24-21 у першому сеті нас стає. Вдається волейболісткам із Житомира скоротити відставання від команди суперника. Лева Татар з'являється на майданчик. Ну, а Марина Мірчева готується до виконання подачі. Шановні друзі, 25-22 рахунок. Саме з таким рахунком у нас завершується перший сет. 1-0 на користь СК «Прометей».
що, шановні друзі, ми на порозі другого сету у матчі, у другому матчі сьомого туру Суперлігу, якому волейбольний клуб «Полісся» ЖДУ приймає СК «Прометей». Після першого сету рахунок 1-0 на користь дівчат з Кам'янського. А тут не зовсім вдало діє під час прийому м'яча Олександра Кутнякова. І СК «Прометей» відкриває рахунок у другому сеті. 1-0 на користь «Прометей». Дрот. Скоротити відставання дівчатам з волейбольного клубу. Полісся, але знову ж таки ненадовго. 1-3 рахунок на користь Прометею зараз в другому сеті. Ну а тим часом Ірина Дудник виконала подачу, з якою все ж таки вдається зробити очко волейболістам із Житомира. 2-3 рахунок у нас. Ірина Мірчина готується до виконання подачі. Як шпиняється в ауті. Дудник зараз помилилася, дещо звівши на нівець зусилля і партнерок. Ну, волейболістки Житомира тим часом скоротили відставання. Ну, також це свідчить про те, що рахунок 4-5, як і в першому сеті, не вдається жодній з команд серйозно відірватися у рахунку. Яна Франкевич подає. Це ж після другого розіграшу, другої атакуючої комбінації, Анна Шумейко зуміла здобути очко для своєї команди. І Уляна Котар готується до виконання подачі. Ангеліна Мірчина зараз швидко зорієнтувалася і змуткувала, і в конфліктну зону відправила м'яч. Чи важні, як не очікували волейболістки із
житомирської команди. Зробила рахунок 5-7 на користь своєї команди. Дар'я Дрозд на подачі. Не вдається зараз дівчатам із житомирської команди заблокувати потужний удар, якщо я не помиляюся, Катерина Дудник його завдавала. Рахунок стає 5-8. Поволі відриваються. Поволі відриваються гравці СК «Прометей». 5-9 вже рахунок на користь команди гостей. Катерина Дудник знову ж таки перехитрила суперника, перекинула легким ударом блок. А волейболістка Полісся і здобула очко для своєї команди. 5-10 на користь СК «Прометей». Марина Мірчева здобуває очко для своєї команди. Трохи скорочує відставання Полісся. А тут із подачі Юрія Багматра забуває м'яч. М'яч в ауті опиняється після сильного удару. Волейболістка «Прометея» скорочують відставання до двох м'ячів. Коротше, відставання до двох м'ячів волейбольний клуб Полісся. Ну і наші друзі, перерва невеличка. Знову ж таки, дуже активно зараз спілкується зі своїми підопічними Андрій Романович. Здається мені, що з мого кондитерського місця, здається, що дещо і, можливо, десь і прочуханки видає за те, що відпустили перевагу у 5 м'ячів дівчатам. Ну а тим часом подача м'яч у майданчику після сильного удару Катерини Дудник. Ангеліна Мірчева виконує подачу. Не вдається зберегти м'яч. Юлія Димар самовіддано побігла вже за межі майданчика, оскільки було рятувати цьому в епізоді ситуацію, але не зовсім вдало виконала передачу на партнера, ну і вже ніхто не встигав відправити м'яч на половину поля СК «Прометей». 9-12, шановні друзі, стає рахунок у нашій зустрічі. Другий сет. 9-12 на користь СК «Прометей». Анна Шумейко на подачі.
І вона відправляє м'яч в аут. Провели так поглядом цю подачу 13-го номера волейбольного клубу Полісся «Дівчата» з Прометею. Зрозуміло, що не варто торкатися м'яча у цій ситуації, але дуже швидко оговталися житомирянки і Марина Мірчева сильним ударом відправила м'яч на половину поля суперника, заробивши тим самим очко до своєї команди. 10-13, шановні друзі, рахунок у другому сеті. Перший сет, нагадаю, СК «Прометей» виграв за сетом у нас 1-0 на користь команди гостей. Десь 14, плюс 4 м'ячі, поки виграють дівчата із спортивного клубу «Прометей». Діана Карпець зараз подає, але влучає в сітку. Дар'я Буткевич на подачі. Часом продовжують скорочувати відставання Томарянки. 12-14 рахунок у другому сеті. У нас, шановні друзі, заміна. Валентина Осипчук іде з майданчика, і Анна Шумейко в складі волейбольного клубу Полісся на майданчик повертається. В непростій ситуації вдається все ж таки Дар'ї Буткевич дістати дуже непростий м'яч, але дуже швидко переорієнтувалися волейболістки із СК «Прометей» і все ж таки здобувають вони очко для своєї команди. 13-16 рахунок у другому сеті. Дуже напружений розіграш м'яча, здається, все ж не вдається поки жодній з команд здобути очко, але фіксує зараз помилку з боку Уляни Котар арбітр. Здавалося, що здобуває очко волейбольний клуб Полісся в цьому епізоді, але все ж таки ні. 13-17 рахунок у другому сеті. Попросив про коротку перерву Анатолій Казьмирчук, перепрошую.
Діана Франкевич готується до виконання подачі. Дитячий майданчик, Катерина Дудник здобуває шутки своєї команди, робить рахунок 13-18, плюс 5 очок у СК Прометей зараз. Пробити блок волейболістк Прометею Уляні Котар. Ангеліна Мірчева заробляє. До своєї команди 13-20. Рахунок на користь ЦСКА Прометей, плюс 7 м'ячів. У команди із Кам'янського. Діана Франкевич виконала подачу. Вона ж прийняла м'яч після удару волейболістки із ВК Полісся. А тут вдається команді гостей проведе блок. Гравці ВК Полісся. 21-13. Рахунок на користь команди гостей. Неймовірно, непростій ситуації вдається все ж таки дуже швидко Ані Шумейко зорієнтуватися і врятувати свою команду від пропущеного м'яча, але ненадовго. 13-22, шановні друзі, стає рахунок у другому сеті після вдалого удару дівчат із СК Прометей. Діана Франкевич на подачі. М'яч у майданчику. Не зуміло зараз Анна Шумейко разом з партнеркою, здається, Юлією Демар, все ж таки заблокувати цей удар волейболістки Прометея. Ну а тут невдалий прийом м'яча у виконанні Юлії Демар. Після прийому м'яч опинився в зоні, де нікого з волейболістів Полісся не опинилося. І ще одне очко для Прометей. Знову Діана Франкевич на подачі. Thank you.
виконує подачу Дена Франкевич. Шумейко, сильний удар, який, однак, заблокували волейболістки з Прометея, але дуже потужним ударом в дальній кут майданчика Катерина Дудник закінчує другий сет, роблячи рахунок 13-25 на користь своєї команди. Ну і це, шановні друзі, завершення другого сету. Рахунок у нас 2-0 на користь СК Прометей. І наступний сет може стати останнім для підопічних Анатолія Казьмирчука. Що ж, будемо спостерігати за цим буквально за декілька хвилин. Шановні друзі, ми повертаємося до спортивного залу Житомирського державного університету імені Івана Франка. 2-0 у другому матчі сьомого туру жіночої суперліги, в якому поки веде СК Прометей. 2-0 після двох сетів на користь підопічних Андрія Романовича. Може стати останнім цей сет у сьогоднішньому матчі. Однак поки рахунок у третьому сеті відкривають житомирянки і Ганна Шумейко зараз на подачі. Даватиме м'яч. 2-0. Рахунок у нас на користь волейбольного клубу Полісся.
тут сильним ударом, який не залишив жодних шансів супернику. Діана Карпець. Заробляє очко для своєї команди. Катерина Дудник на подачі. Юлія Димар робить рахунок 3-1 на користь житомирської команди. Марина Мірчева виконала подачу і записує ігрове очко на свій рахунок. Та одна подача від Марини Мірчевої. А тут дуже вдалий блок у виконанні Уляни Котар, який призводить до того, що рахунок у нас змінюється. Стає 1-5 на користь житомирського Полісся. Ще одна подача від Мірчевої. Не вдається дотягнутися до м'яча у цьому епізоді Юрій Богмацер. Діана Карпець виконала подачу. Далий блок у виконанні волейболістів Прометея, і рахунок стає 3-5 на користь житомирського Полісся. Котара атакувальним ударом забиває м'яч під час цього розіграшу. Плюс 2. Плюс 3 вже м'ячі виграють волейболістки з Житомира. Дар'я Буткевич виконує не надто вдалу подачу. Облучає м'яч у сітку. Але однак реабілітується Буткевич уже під час розіграшу атакувальної комбінації після прийому м'яча і партнерками, і сильним потужним ударом відправляє м'яч на половину поля суперника, де нічого не можуть протиставити волейболістки із СК «Прометей». Юлія Димар на подачі.
5 м'ячів переваги заробили станом на цю хвилину волейболістки. Полісся з рахунку десь 5 вони попереду. Активно пояснює своїм підопічним головний тренер СК «Прометей» Андрій Романович. Скорочують зараз відставання волейболістки команди гостей. Діана Франкович виконує подачу. Ну і відміна гра лібера волейбольного клубу «Полісся» не дозволяє заробити Катерині Дудник. Ну і врешті-решт все завершиться тим, що під час цього розіграшу точку заробляють волейболістки із Житомира. Вже кілька епізодів поспіль відмічаємо чудову гру Вікторії Дейрос. Але, на жаль, для її команди поки Прометей поступається із рахунком 12-6. Дар'я Дрозд зуміла заробити очку для своєї команди, і саме вона виконуватиме подачу. Тут Марина Мєрчева сильним ударом після передачі Юлії Бугмацер заробляє очко для своєї команди. Бугмацер зараз на подачі. Далий блок від Дар'ї Буткевич та Марини Мірчової. Робить рахунок 14-7 на користь команди господарів. Ну і знову ж таки, спостерігаємо з вами коротку перерву, під час якої Андрій Романович дає свої тренерські настанови волейболісткам «Прометею». Звісно, рахунок 14-7 – це не зовсім те, що влаштовує команду гостей. Думаю, зараз якимось чином потрібно буде їм змінити хід гри. Саме про це, тож ці розмови, я думаю, під час цієї перерви саме подібні слова лунають із вуст Андрія Романовича. Ну а тим часом Бугмацер на подачі. Невдалий удар. Ну, радше удар, то вдалий, але і тим не менше вдалий блок у виконанні волейболісток із Житомира призводить до того, що рахунок змінюється у нас на 15-7 на користь команди господарів.
вдається Ані Шумейко зробити шкоду своєї команди, оскільки після її удару м'яч влучає в блок, але після цього кидає майже майданчику, саме після доторку гравців СК «Прометей». Юлія Богмацер на подачі. Ще одну очко для житомирського Полісся. 17-7 у нас рахунок, шановні друзі. Нагадаю, ми з вами дивимося третій сет нашого другого матчу сьомого туру Суперліги, в якому в спортивному залі Житомирського державного університету імені Івана Франка волейбольний клуб Полісся ЖДУ приймає СК «Прометей». Шумейко зараз дуже вдало блокує постріл. Це команда суперника, ну і тут дуже швидко зорієнтувалася у ситуації Юлія Демар, якщо я не помиляюся, і правилом м'яч майданчик. Зробив шучку для своєї команди. 19-7, шановні друзі, рахунок. Юлія Богмацер знову на подачі. Скажу, що після двох програних сетів дещо отямилися житомиряни. М'яч в ауті. Це нас сповіщують піднятий прапорець арбітра. 19-8, шановні друзі, рахунок на користь житомирянок. Впевнено удар волейболістки житомирської команди гравці СК «Прометей» і скорочують відставання своєї команди. 19-9 рахунок у третьому сеті, шановні друзі. Анатолій Казмірчук взяв першу перерву у третьому сеті. Знову ж таки, зараз його команда виграє плюс 9 м'ячів. Цілком собі, якщо не втратять концентрації волейболістки житомирської команди, цілком собі можуть поборотися за перемогу у цьому сеті. І трохи зберегти інтригу. Пам'ятаємо ми, що два сети були дуже напруженими, оскільки ми майже впродовж двох сетів, так би мовити, щільно йшли подачу в подачу, м'яч гравці обидвох команд. Ну а зараз
21-10. Це є рахунок на користь житомирської команди. Шумейко заробляє. Очко з подачі. Це ейс, шановні друзі. І вона виконуватиме ще одну подачу. 22-10. Прості ситуацію Олександра Кутнякова зараз прийняла м'яч після удару суперник, ну а Юлія Димар. Чубак Димар заробила очко для своєї команди. 23-10. М'яч зупиняється в ауті і залишається здобути одне очко гравцям житомирської команди для того, щоб завершити третій сет нашої сьогоднішньої зустрічі. Шумейко виконала подачу. Вдається зараз майстерно. Відправити м'яч за несподівану траєкторію гравцю команди гостей. Друге очко поспіль. Ракельлов заробляє. Перше вона заробила ударом нападі, ну а друге вдалим блоком. Що не помиляється, саме вона. І його зараз і виконала. У нас коротка перерва. 24-12, шановні друзі, рахунок на користь волейбольного клубу «Полісся» наразі, ну і Катерина Дудник готується до виконання подачі. Ще один вдалий блок у виконанні команди гостей. Рахунок стає 24-13. Так, ну і все ж таки вдається житомирянкам, а салі саме Юлії Димар. Здобути останнє 25 очко і завершити таким чином третій сет нашої зустрічі, шановні друзі. Коротка перерва і будемо спостерігати за подіями у спортивному залі Житомирського державного університету імені Івана Франка далі.
Шановні друзі, ми повертаємося до спортивного залу Житомирського державного університету імені Івана Франка. Повертаємося на четвертий сет матчу, другого матчу сьомого туру Суперліги серед жінок. Один-два за рахунком у партіях поступаються господарі майданчика волейбольний клуб «Полісся» спортивному клубу «Прометей». І зараз у нас серія не зовсім вдалих подач. Спочатку Юлія Богмацера, згодом і гравець команди гостей виконали неправильні подачі, влучивши в сітку зі своєї половини майданчика. Анна Шумейко зараз на подачі. Виходять вперед волейболістки із Житомира. Марина Мірчева зараз готується до виконання подачі. Кілька поспіль вдалих блокувань вдається виконати волейболістками з Житомира, і це вони винагороджують себе тим, що заробляють очко під час цього розіграшу, двічі поспіль заблокувавши доволі м'які такі капосні удари з боку команди, з боку гравців команди суперника. Ще один вдалий блок. Уляна Котар і Дар'я Буткевич зуміли заблокувати удар. Волейболістки команди суперник і зробили рахунок 5-2 на користь своєї команди. Після цього коротку перерву взяв головний тренер команди гостей Андрій Романович. Ну, знову ж таки, його команда виграла перші два поспіль сети. Згодом в третьому поступилася, і певно, що говорить зараз Андрій Романович про те, що варто було би закінчити цей поєдинок у цьому сеті. Думаю, саме на це спрямовані його тренерські настанови під час цієї коротенької перерви. Ну що ж, спрацювали. Спрацювала розмова у короткій перерві, заробляє. Заробляють очко гравці СК «Прометей». Після розіграшу, який відбувся у нас після короткого тайм-ауту, часом Ракель Лов виконує подачу. Вдало приймають м'яч волейболістки «Полісся». Ну і виводять на ударну позицію Дар'ю Буткевич, яка потужним ударом відправляє
м'яч на половину поля суперника і заробляє при цьому очко для своєї команди. Саме Дар'я Бурткевич зараз на подачі. Дар'я Буткевич виконує подачу. Ну і тут вдалий блок у виконанні волейболістк СК «Прометей». Не дозволили вони Ані Шумейк зробити щодо своєї команди. Скоротили відставання. Рахунок на 7-4 поки на користь волейбольного клубу Полісся. Зараз зробити ще одну очку для своєї команди. 8-5 рахунок на користь господарів майданчика. І Юлія Демар готується до подачі, яку вона успішно виконала. Але після вдалого прийому та атакувальної комбінації вдається зробити очко вже команді гостей. Діана Франкевич готується до виконання подачі. Катерина Дудник. В цьому епізоді скорочує відставання своєї команди. Рахунок 8-7. Шановні друзі, на користь волейбольного клубу Полісся. Рахунок на користь житомирського Полісся. Поволі збільшують вони відрив від суперника. Плюс 3 м'ячі поки заробляють господарі майданчика.
на подачу тим часом Дар'я Дрозд. Жодних проблем для Анни Шумейко між руками. Суперниць відправляє вона м'яч і підняється в майданчику. СК Прометей. Ейс записує на свій рахунок Юлія Богмацер. Вдалого блоку виробляють Ацко гравці волейбольного клубу «Поліція». Марина Мірчева поборолася під сіткою і відправила м'яч на половину поля суперника. Власне кажучи, там не змогли прийняти як слід і приборкати м'яч гравці СК Прометей. Але тим часом рахунок у нас стає 14-10 на користь волейбольного клубу «Полісся». Сильним ударом Анна Шумейко відправляє м'яч в аут. І відставання СК Прометей скорочується до трьох м'ячів. 14-11 рахунок на користь ВК «Полісся». Коротку перерву попросив Анатолій Казьмирчук. Короткі тренерські настанови він дав своїм підопічним. Думаю, що вже повністю оговтувалися від двох програних перших сетів житомиряни. Про це нас свідчить так само і рахунок. Звісно, він відставання невелике, але, як на мене, трохи впевненіше почали почуватися на майданчику волейболістки з Житомира. 15-12 стає рахунок. Уляна Котар повертається на майданчик. А Марина Мірчева готується до виконання подачі.
скорочують до мінімального відставання волейболістки СК Прометей, готуються до виконання подачі. Діана Карпець. Вдається в дуже непростій ситуації зараз ліберо житомирського Полісся дістати м'яч. Олександра Путнякова. Виконує так звану рибалу. Це не рятує її команду від того, що все ж таки команда гостей зрівнює рахунок. Рахунок у нас стає нічийним 15-15. Поволі скоротили відставання волейболістки команди гостей. Ну і про що це може говорити? Це може говорити про те, що подіяли слова Андрія Романовича, які він говорив під час кількох коротких перерв в четвертому сеті. Ну і зараз будемо, шановні друзі, спостерігати, чи вдасться закінчити другий матч сьомого туру волейболістки не спромитає. Поки не зовсім вдається їм це зробити, оскільки очко заробляє Юлія Демар. Роблячи рахунок 16-15 на користь житомирського Полісся. Знову житомирянки виходять вперед, готуються до подачі Юлія Демар. М'яч опиняється в ауті після удару Дар'ї Дрозд. 18-16 стає рахунок. Сильним ударом не залишає шансів супернику Дар'я Буткевич у цьому епізоді. Після її удару не зуміли волейболістки СК Прометей прийняти м'яч. Ще одна подача від Юлії Демар. Діана Франкевич готується до виконання подачі. 19-17 рахунок в четвертому сеті на користь волейбольного клубу Полісся. Ще одне очко на свій рахунок записує Дар'я Буткевич. Здається, саме вона у цьому епізоді здобула очко після розіграшу. Ну а тут скорочують відставання волейболістки СК Прометей. Дар'я Дрозд направляється до місця виконання подачі.
помилку фіксують з боку. Діани Карпець. І передача переходить до волейбольного клубу Поліссі. 21-18. Рахунок на користь господарів майданчику, на користь Житомирського волейбольного клубу. Скорочують відставання. Гості і Ангеліна Мірчева прямує за межі майданчик, щоб виконати подачу. До мінімуму скоротили відставання підопічні Андрія Романовича. Ну, а тут дуже вдалий блок з боку гравців СК «Прометей». Ні, все ж таки, вибачте мені мою помилку. Очко зрахували волейбольному клубу Полісся. Рахунок 22-20 був до цієї секунди, але м'яч пнився в майданчику і рахунок став 22-21. Ось так, під завісу четвертого сету. Повертається напруга та інтрига у на майданчик Житомирського державного університету. Ну, тут грамотно діяли під час прийому м'яча у захисних, у захисті волейбольний клуб Полісся. Побачили дівчата, що м'яч виходить в аут і вже не зачіпали його. 23-21 стає рахунок. Марина Мірчева готується до подачі, виконує її. Дається Дар'ї Буткевич все ж таки витягти м'яч в цьому епізоді. ...24-21. Буквально трішечки залишається гравцям житомирської команди до того, щоб зрівняти рахунок за сетами. Нагадаю, він у нас 2-1 на користь СК «Прометей». Поки залежить все, можливо, від цього розіграшу. Марина Мірчук подає. Заробляють ігрове очко волейболістки «Прометея». Не вдається закінчити цей сет житомирянкам. Діана Карпець виконує подачу. ...24-23, шановні друзі. Буквально на дотик можна відчути напругу в спортивному залі Житомирського державного університету імені Івана Франка. Зрівнюють рахунок підопічні Андрія Романовича. 24-24, шановні друзі.
Тетяна Карпець подає. ...24-25 стає рахунок на користь волейболісток. СК «Прометей» і зрівнюють рахунок житомирянки. 25-25, шановні друзі. До переваги у два м'ячі будемо спостерігати. Дар'я Буткевич подає і ...25-26 роблять рахунок підопічні. Андрій Романович виконувати подачу зараз буде саме. СК «Прометей». Цей розіграш може стати вирішальним. Однак, шановні друзі, звісно, я помилився у своїх прогнозах. Не стає цей розіграш завершальним. М'яч виходить в аут і рахунок стає таким чином 26-26. Виходять вперед житомирянки, 27-26. Мені, друзі, не зовсім вдало прийняли м'яч. Гравці. СК «Прометей». Вдається його зрівняти рахунок. Діана Франкевич виконуватиме зараз подачу. Після сильного удару Анни Шумейко, які все ж намагалися заблокувати волейболістки СК «Прометей», все-таки очко заробляють господарі майданчику. 28-27 рахунок стає на користь ВК «Полісся». Так, ну і помиляється зараз Дар'я Дрозд. Намагалася вона відправити м'яч діагонально у зону, де нікого із волейболісток житомирської команди не було. Однак м'яч вийшов в аут і з рахунком 29-27 закінчується наш четвертий сет. Шановні друзі, все вирішиться у сеті наступному. Безумовно, зберегли інтригу до останньої секунди гравці обидвох команд. Ну що ж, від цього тільки приємніше дивитися волейбол, шановні друзі, погодьтеся.
Отже, шановні друзі, ми повертаємося до спортивного залу Житомирського державного університету імені Івана Франка. П'ятий сет до 15 ігрових очок. Розігрується ця остання партія, яка і визначить переможця у сьогоднішній зустрічі. Вдається житомирянкам заблокувати постріл від волейболісток із Прометею. Та й не просто заблокувати, а навіть після розіграшу ще й заробити перше ігрове очко. Анна Шумейко прямує до місця виконання подачі. Сильний, потужний удар Дар'ї Буткевич. М'яч у майданчику. Так, м'яч у майданчику 2-0. Шановні друзі, стає рахунок на користь ВК Полісся. Знову Анна Шумейко виконуватиме подачу. Дар'я Буткевич з першого разу не вдалося їй пробити на силу, так би мовити, суперника. Вдало прийняли м'яч дівчата із Прометею. Другий раз зіграла хитріше, ну а зараз ейс заробляє. На свій рахунок записує Анна Шумейко. Не вдалося прийняти м'яч. Після подачі 13-го номера Полісся дівчатам із спортивного клубу «Прометей». Ну і, шановні друзі, коротка перерва у нас. Думаю, обидвом тренерам є що поговорити. Ну, дивлячись на обличчя і Анатолія Казьмирчука, і на обличчя Андрія Романовича, стає зрозуміло, що, шановні друзі, це чи не найбільш напружений матч за останній час, оскільки неймовірні просто емоції зараз читається на обличчі Андрія Романовича, головного тренера СК «Прометей», і на обличчі Анатолія Казмирчука. 3-1, шановні друзі, рахунок на користь волейбольного клубу «Полісся» був. Зараз він стає 4-1 після того, як після подачі волейболістки «Прометея» м'яч опиняється в ауті Марина Мірчева. На подачі. Вдається в дуже непростій ситуації зараз Катерині Дудник витягти м'яч, прийняти його. І після цього вдалу атакувальну комбінацію проводять волейболісти Прометею, яка завершується логічним завершенням, так би мовити, вибачте, вже за таку тавтологію. Завершується логічно взяттям очка. Скороченням відставання. А тут ніяк чвауті опиняється. 5-2 стає рахунок на користь господарів майданчика. Дар'я Буткевич подає. Не зрозуміло зараз одного додає Буткевич та Юлія Демар. Це призводить до того, що втрачає можливість збільшити відставання Житомирське Полісся. Ну а от СК «Прометей» натомість його скорочував до двох м'ячів, але зараз після сильного удару суперника підопічні Андрія Романовича не зуміли прийняти цей м'яч.
Ну, а тут абсолютно без проблем для Діани Франкевич. Сильним, потужним ударом вона відправляє м'яч у зону, де нікого із гравців Житомирського Полісся не опиняється. Ну і скорочує таким чином відставання своєї команди до двох м'ячів. 6-4, шановні друзі, рахунок на користь Житомирського Полісся станом на цю хвилину. Просто у цій ситуації діють гравці Житомирського Полісся. Нічого зайвого намагалася не видумувати Анна Шумейко. Просто перекинула м'яч на половину поля суперника. Ну а тут, як тут, вже готові були скористатися такою можливістю волейболістки спортивного клубу «Прометей». Що, власне кажучи, і зробили. І скоротили своє відставання до мінімуму. 6-5, шановні друзі, рахунок на користь Житомирського Полісся. Нагадаю, що в п'ятому сеті команди гратимуть до 15 очок. Тому ціна кожної подачі, ціна кожного розіграшу в п'ятому сеті збільшується, шановні друзі. Максимально сконцентрованими повинні виходити спортсмени на майданчик. Думаю, що саме для цього і беруться зараз короткі перерви з боку одного і іншого тренерів, для того, щоб зберегти настрій, підбадьорити кількома словами своїх підопічних, для того, щоб вони виходили максимально сконцентрованими на майданчик. Ну що ж, поки, як на мене, більш успішним в цьому виявляється Андрій Романович, зрівнює його команда рахунок 6-6. Стає рахунок у нашій сьогоднішній зустрічі у п'ятому сеті. Діана Франкевич подає. Дуже хитро зараз Юлія Богмацер вивела на ударну позицію Уляну Котар. М'якою передачею підпасувала на партнерку. І Уляна Котар заробила очко із удару у нападі. Ну а зараз вона заробляє очко із подачі. Ейс, шановні друзі, записує на свій рахунок 8-6. Саме такі цифри ми зараз бачимо з вами на табло. Попереду Житомирське Полісся, Уляна Котар на подачі. Вдається заробити Катерині Дудник очко і скоротити відставання своєї команди. 8-7 на користь Житомирського Полісся рахунок. Дар'я Дрозд на подачі. Вдалим був блок з боку Катерини Дудник та Дарі Карпець, але не підстрахували своїх партнерок. Решта волейболістів «Прометея», не зуміли вони відняти м'яч. Рахунок стає 9-8, шановні друзі, поки я тут розповідав вам про минулий епізод. Тим часом все ж таки заробляють ще один пункт волейболістки «Прометея».
9-8. Рахунок на табло. На подачу Ангеліна Мірчева. Дев'ять-дев'ять, шановні друзі, зрівнюють підопічні Андрія Романовича рахунок. Дар'я Буткевич запитати для своєї команди і зробити рахунок 10-9 на користь Житомирського Полісся. Ну що ж, шановні друзі, чим ближче до завершення, тим емоційнішим стає наш поєдинок. 10-10, шановні друзі. Інтрига буквально до останньої секунди. Катерина Дудник на подачі. Скажи, що м'яч опинився все ж таки в ауті. І рахунок стає 10-11 на користь ЦСКА «Прометей». Виходять вперед гості. Ну і знову ж, коротка перерва. Саме зараз з волейболістком із СК «Прометей» варто не втрачати концентрацію. Думаю, що і Анатолію Казьмирчуку є що сказати команді господарів майданчика. Катерина Дудник на подачі. Господарі майданчика зрівнюють рахунок. Марина Мірчева на подачі. М'яч в ауті, і господарі майданчика виходять вперед. 12-11 рахунок. Ще одну перерву просить головний тренер Прометея. Ще одну подачу виконуватиме сьомий номер Житомирського Полісся Марина Мірчева. Блокують удар волейболістки Прометея гравці Житомирського Полісся, але врешті-решт все ж таки добиваються свого гравці команди Госта і зрівнюють рахунок 12-12.
немов цвях забиває м'яч Уляна Котар у цьому епізоді, відправляючи його сильним потужним ударом перемісінь в ту зону, де нікого на прийомі у команді гостей не опинилося. М'яч у майданчику. Розраховували на те, що фаут полетить м'яч волейболістки Житомирського Полісся, але не розрахували вони траєкторію польоту м'яча до кінця. І це призводить до того, що команда гостей зрівнює рахунок 13-13, шановні друзі. Тринадцять попереду житомирянки. Виходять вони вперед після сильного удару Уляни Котар. Вдається зберегти м'яч господарям майданчика. Що, шановні друзі, ну мені здається, що не могло бути більш напружено. Я не знаю вже, що потрібно було би зробити спортсменам на майданчику, щоб ще більш гострим, ще більш цікавим був сьогоднішній поєдинок. Рахунок у нас 14-14, шановні друзі. На подачі Діана Франкевич. Виходять вперед волейболістки команди гостей. Два м'ячі переваги, нагадаю, потрібно здобути з однічийного рахунку. У цьому п'ятому сеті попереду команда РСК «Прометей». Та, шановні друзі, ну і саме гості сьогодні перемагають у зустрічі. Зуміли здобути очко після розіграшу цієї подачі підопічні Андрія Романовича. Ну, власне кажучи, здобувають перемогу у завершальному п'ятому сеті, роблячи рахунок за партіями 2-3 на свою користь. Сподіваюся, вам було цікаво спостерігати за сьогоднішнім поєдинком так само, як і мені. Дякую за те, що були з нами, і на цьому я буду завершувати свою роботу. До нових зустрічей!